Про головні події. Ексклюзивно, резонансно, чесно та безкомпромісно в авторській програмі «Відверто» зі Світланою Поляк. Добрий вечір. У прямому ефірі радіо «Буковинська хвиля» і телеканалу «Чернівецький промінь» авторська програма «Відверто» зі Світланою Поляк. Вперше на ефірі моєї програми Олександр Пуршага, депутат Чернівецької міської ради, а також виконувач обов'язків директор департаменту капітального будівництва та дорожнього господарства Чернівецької обласної державної адміністрації. Пане Олександре, добрий вечір. Доброго вечора. Рада бачити вас у нашій студії. Тим паче, що ви вперше. Дякую. Ось дивіться, ми перед ефіром з вами зачепили таку досить болючу тему. Я думала, як ж розпочати ефір? І от хочу поставити вам запитання в лоба, бо ми принаймні перед цим говорили. Ось Чернівецький обласний пренатальний центр. Так, відкриють до кінця цього року, чи вже, в принципі, в наступному році, тому що ми з року в рік чуємо обіцянки, а це вже впродовж 6 років, якщо не помиляюся, то гроші є, то їх немає, та й загалом, знаєте, активні чернівчани, громадські активісти втомилися рахувати цифри, тому що на прес-конференціях йдеться про різні величезні суми, щоб завершити, тобто здати цей об'єкт в експлуатацію. Тому от хочу вас запитати, коли все ж таки вдасться здати ось цей об'єкт в експлуатацію? Тому що я так розумію, чим довше будують об'єкт, правильно, тим він дорожчий. Дякую за запитання. Дійсно, ви зацепили саме складне і найболюче питання. Мабуть, я боліваю за це питання, бо несу персональну відповідальність. Відповідно, всі мешканці Буковини десь слідкують за будівництвом перинатального центру. Ну, якщо відверто, в цьому році дійсно цей об'єкт не буде завершений, тому що ми бачимо, що вже кінець року, буквально менше місяця залишилось до кінця року, відповідно, що ми цей об'єкт не завершимо. По всім планам, наскільки ми плануємо і працюємо по даному об'єкту, ми плануємо наступний рік його завершити. Для того, щоб завершити даний об'єкт, не потрібно багато часу. Ми як вже сьогодні департамент капітального будівництва, ми повинні чітко розуміти, що якщо є фінансування, відповідно, ми плануємо наше завершення робіт, бо є порядок виконання робіт, і відповідно об'єкт буде зданий в експлуатацію наступний рік, якщо буде те фінансування, яке потрібно для завершення. Пане Олександре, але ось дивіться, я розумію, що мало б вже бути фінішна пряма, тому що впродовж ось цих майже 6 років, так, постійні були претензії там і до підрядника, і були скандали із начебто неправильним зберіганням обладнання. Що стосується от цих моментів, так, що я зараз назвала, і я знаю, що була державна субвенція десь на початку літа, так? 43 мільйони, там йшлося про 43 мільйони гривень, щоб взяти об'єкт в експлуатацію. І наскільки я знаю, що 16 так використали, тобто залишилося 27 мільйонів. Тобто виходить, що це кошти не використані? Щодо субвенції з державного бюджету, хотів би зазначити саме основне і саме головне, це субвенція, вона є перехідна. Тобто ці кошти, якщо вони не використані в цьому році, відповідно, вони будуть використані в наступному році. Є так. Вже проголосовані Верховною Радою законопроект про те, що це субвенція перехідна. Це перше. Друге, дійсно, дякую, що ви пильно слідкуєте. 43 мільйона це була надана субвенція з державного бюджету щодо завершення будівництва і закупівлі медико-технологічного обладнання. В цьому, мабуть, криється вся проблемка, тому що нам було виділено тільки частину цих коштів, 16 мільйонів, для проведення будівельних робіт. А сьогодні ми проводимо оздоблювання роботи, наружні роботи. І сьогодні ми встановлюємо технологічне обладнання, медико-технологічне обладнання, так я би його назвав. Тому що ми на завершальному етапі, і на сьогоднішній день дуже важливо правильно планувати всю нашу роботу на завершення даного об'єкту. Останні кошти, чому нам не виділило, бо було відповідне розпорядження голови обласної державної адміністрації, тому що десь планують, що частину коштів виділити для закупівлі певного технологічного обладнання, яке потрібно для завершення даного об'єкту. Ну, і тим паче, я знаю, що ви цьогоріч, ну, не так вже й давно, коригували так кошторисну проектну документацію. Так, на сьогоднішній день, в коротці, якщо дозволити, на сьогоднішній день у нас скоригована документація, вона складає 161 мільйон гривень, я так округляю, 161 мільйон гривень.
буквально сьогодні якраз у нас проходить розкриття тендерного комітету, тобто тендерних пропозицій. Сьогодні у нас буде, ну, там є 10 днів на оскарження, буде визначений переможець. Тобто наскоро на суму 161 мільйон гривень ми провели тендер на залишок 45 мільйонів і буде визначений підрядник, який буде завершити будівництво даного об'єкту. То сподіваємося, що вже в наступному році ми матимемо так перинатальний центр. Якщо буде чітко визначено фінансування, ми плануємо хід виконання робіт по завершенню, відповідно, цей об'єкт буде завершений. Якщо взяти по термінам, я думаю, що до півроку, 5 місяців, і все можна завершити. Я хотів би зазначити, що зараз чому важливо і дуже треба обережно до цього відноситися, тому що ми на завершальному етапі. Сьогодні у нас є обладнання, яке закуплено стоїть на складах. Вже частину ми його починаємо зараз устанавлювати. І це все треба, як то кажуть, скласти до кучі, і воно має запрацювати. Для мене, я вже десь озвучував журналістам, що для мене це певний космічний корабель. Все те, що сьогодні там монтується. Тому я би просив всіх з обережністю до цих речей відноситись. Ми зробимо все, щоб даний об'єкт був добудований, і щоб буковинці отримали новий перинатальний центр. Що ж, це було дуже добре, але попри це я значу, що ми працюємо в прямому ефірі, а це означає, що ви можете долучитися до нашої розмови в будь-яку мить і поставити нашому гостю запитання під прямою трансляцією у Фейсбуці на сторінці Чернівецького променя, а також написати нам у Viber за номером телефону 095-275-0100. Окрім пренатального центру, взагалі в Чернівецькій області є чимало об'єктів, так, які залишаються, на жаль, довгобудами. Тобто, такими є, наприклад, школа в Рідківцях, так, в Усть-Путилі. Є, зокрема, водогін в Кельменцях, проте там вже відкрили першу чергу, але наразі йде так, друга черга відкриття водогону. Ну і ще плюс міст Довгобуту Стружинці, які не можуть відремонтувати, так, вже 8-й рік поспіль, тобто не вдається. Я б хотіла, щоб ми коротко пройшлися по цих об'єктах, щоб зрозуміти, на якій стадії зараз перебувають ці об'єкти. І не тільки ці об'єкти. Дякую за запитання. Ну, хотів би з вами посперечатися щодо довгобудів. Давайте. Щодо так. Довгобудів. Це дуже таке для мене, ну, неприємне слово, тому що саме Рідківська школа, це не є довгобуд. Угу. Є план будівництва, який запланований був обласною державною адміністрацією, нами, як управління капітального будівництва, замовником, також департаментом освіти. І об'єкт планується будуватися не один рік, а пару років, тому що ми, наприклад, якщо ми даний об'єкт, будь-який об'єкт, що ми візьмемо, ми його, наприклад, він фінансується через Державний фонд регіонального розвитку, відповідно, ми його плануємо будівництво на три роки. Якщо є фінансування, відповідно, ми продовжимо будівництво або завершимо будівництво. Якщо немає, відповідно, об'єкт, як можна сказати, десь відтерміновується. Я завжди згадую той момент, коли я прийшов в управління капітального будівництва, скільки в нас було довгобудів. І можу відверто сказати, що на сьогоднішній день мене болить, і це дійсно є довгобуд, це школа в Стражинський район Давидівка. Да, дійсно довгобуд, тому що ми там нічого не робили, і сьогодні разом з обласною державною адміністрацією, з районом, з освітою вирішимо, що з цим об'єктом зробити. Дійсно, це є довгобуд. У нас сьогодні болить об'єкт, так же само в Стражинському районі садочок, який не добудовується. А ці об'єкти, які ви назвали, вони так. Сьогодні мають план добудови. Тобто ми сьогодні маємо план фінансування до нього, визначені фінансування з Державного фонду регіонального розвитку, відповідно з місцевого бюджету, і ми продовжуємо будівництво даних об'єктів. Якщо... Ну добре, а ось, наприклад, якщо я вже перерахувала так ці об'єкти, ось, наприклад, коли здадуть в експлуатацію ту саму школу в Рідківцях, так? Так. В Усть-Путилі, от зруйнований міст в Стружинці після повені у 2008 році. Ну, коли вже нарешті ці об'єкти здадуть в експлуатацію? Якщо брати міст... У Стражинці, так. Мабуть, ви трошечки помиляєтеся в Берегометі. Вижницький район, міст у нас є недобудований в Берегометі. В цьому році ми провели тендер по даному об'єкту. І, відповідно, є визначений підрядчик, який буде продовжувати роботи. І якщо буде фінансування в наступному році, цей об'єкт буде дорований. Бо було розпочато фінансування по даному об'єкту, після того зупинилося, ну, не виділялися кошти на даний об'єкт. І, відповідно, було зупинені виконання певних робіт на даному об'єкту. Просто перед цим, ще в жовтні, тут на ефірі був Михайло Павлюк,
принципі. Тоді він ще був першим заступником Олександра Фущука, так, вже колишнього очільника області. Я його дещо по цих об'єктах питала, але він так, знаєте, бо для нього це, направду, теж проблема, тому що я якраз запитала його про міст, ось цей Довгобуд у Сторожинці саме, тому що він вже роками, його не можуть дати в експлуатацію. Але є ще один міст на Новоселочині у Маршинцях. Там взагалі вже 10 років минуло, і влада на різних рівнях обіцяла здати його в експлуатацію, так, добудувати, але, знаєте, віз і нині там. Щодо моста в Маршинцях, це замовником даного об'єкту є служба автомобільних доріг, не ми замовником, тобто це не наш об'єкт. І ще раз хочу повторитися, міст, був у нас один міст, який ми збудували і здали, ну, мабуть, років два вже здали Сторожинці, в Сторожинському районі. А в нас є сьогодні, де ми являємося замовником об'єкт будівництва моста, це Берегмет, Вижницький район. По даному об'єкту я вже озвучив, що є переможець, і як тільки буде фінансування, продовжиться це будівництво по даному об'єкту. Я зрозуміла. Я б хотіла ще зачепити ось реконструкція кіномистецького центру Івана Миколайчука. Я знаю, що ви неодноразово висловлювалися щодо цього. Коли теж його здадуть і хто за це відповідальний? Чому затягнули так з роботою довго? Будь-який об'єкт, якщо на ньому затягується виконання робіт, будь-який об'єкт, все залежить від фінансування. І це перше. І друге, чітка співпраця між замовником і підрядником. Має бути співпраця. І, як кажуть, між ними, як то кажуть, знаходиться проєктант, який виготовляє проєктно-кошторисну документацію і, відповідно, під час будівництва проводить авторський нагляд. Наскільки мені відомо, я звертався, відповідно, тому що в нашому місті, майже в центрі міста, знаходиться даний об'єкт, бачимо огорожі, нічого не робиться. Я піднімав питання на сесії міської ради. Слава Богу, після того у нас трішки воно рушило з мертвої точки і почалися роботи. Я пам'ятаю, як зараз на сесії міської ради підійшла до мене директор підрядної організації, доволі-таки відома підрядна організація «Експрес-сервіс», яка працює в місті Чинівцях, тобто має гарний досвід, історію. І я запитав, чому ж, яка проблема? Немає фінансування. Відповідно, після того, коли ми провели з ними переговори, там були невеличкі проблеми з проектантом. Ну, ми знаємо останні новини про те, що проектант відмовився проводити авторський нагляд, тому що десь були внесені певні зміни без погодження з проектною організацією. Це, я вам скажу відверто, це є велике порушення, тому що проектант, який виготовив проектно-кошторисну документацію, він проводить авторський нагляд і несе відповідальність за те, що будується, і які матеріали і так далі використовуються на об'єкті, і без погодження проектанта не можна вносити певні зміни тому самому забудовнику, відповідно, підряднику. Наскільки мені відомо, я чув десь так краєм вуха, що там є якісь питання до проектанта. Я завжди бачу так, якщо якісь питання, зустрічається проектант, замовник, підрядник, і ці питання вирішуються. Я зрозуміла. Ось ми теж перед ефіром з вами говорили, так? От з 1 січня наступного року буде вже департамент, так, новостворений, тобто куди увійдуть якраз управління капітального будівництва, так, Чортівецької, да, і плюс управління дорожнього господарства. Правильно, ну, тобто так. Реорганізація так. Буде. Тобто це означає, чи я правильно зрозуміла, що ви відповідатимете ще й за усі місцеві дороги краю, ну і плюс за ремонт. Я правильно розумію? Так. Ну, якщо дозволите, коротці хотів би поставити до відома всіх чинівчан і мешканців Чинівецької області про те, що дійсно сьогодні проходить реорганізація, у нас ліквідовується управління капітального будівництва, і згідно розпорядження голови обласної державної адміністрації, з 1 січня вже буде працювати департамент. В департамент буде входити два управління, це управління капітального будівництва і управління новостворене, управління дорожнього господарства. Відповідно, наш департамент, він буде нести відповідальність щодо будівництва в Чернівецькій області і щодо утримання, ремонту доріг місцевого значення, комунальні дороги. Дивіться, пане Олександре, ні для кого не секрет, що взагалі в області розбиті дороги. От хочу вас запитати, скільки взагалі потрібно грошей, щоб відремонтувати автошляхи, так, на Буковині, тому що от я наведу приклад, от приклад, моя бабуся живе на Кіцманщині, так, в Киселеві. Коли повертати за Кіцмань, так, на село Кіцманського району. Знаєте, це називається «Welcome у первісну общинива», тому що там дороги відсутні.
І це при тім, що ну вже колишній очільник області та Олександр Фищук, в принципі, родом із Бурівців, так, Кіцманського району. Тобто, що це якраз село, яке межує з Киселем. Ну це вже на його совісті, там що він зробив чи не зробив. Але в принципі, це не тільки плачевна ситуація в Кіцманському районі. Така ситуація з такими розбитими дорогами загалом в області. Тому хочу вас запитати. Тобто, скільки потрібно грошей і коли нарешті ця ситуація з дорогами залагодиться? Тому що, направду, за нашу область соромно за дороги. Дійсно, у нас дороги не в кращому стані, але сказати, що у нас самі гірші дороги, я би так не сказав. В цьому році багато зроблено і робиться робіти на дорогах державного значення. Що би ми не говорили, сьогодні роботи проводяться. Наскільки якісно, за це, звісно, несуть відповідальність замовник і підрядник. І певні контролюючі органи будуть перевіряти і визначити, наскільки воно якісно. Але сказати, що нічого не робиться, ну я би так не сказав. Дороги робляться. Але те, що у нас дороги в негативному, поганому стані, як ви кажете, тільки звернути з центральної дороги, це правда. На сьогоднішній день саме ці дороги нам передають. І відразу скажу, я переживаю і думаю про те, як ми будемо далі рухатися, як нам далі жити, для того, щоб ці дороги привести в відповідність. Хотів би зазначити, що саме сьогодні в державі проходить децентралізація, і в нас є сьогодні освітянська реформа, медична реформа, відповідно, є дорожня реформа. От саме ці дороги передають на місця. Відповідно, ці дороги не передають просто дороги, а передають і кошти. Але кошти передають незначні. Тобто, частина коштів буде виділятися на утримання, і частина коштів буде виділятися на ремонт. На ремонт. Звісно, ми сьогодні вивчаємо питання доріг, ми сьогодні, моя команда, ми якраз саме цим займаємось. На сьогоднішній день я зрозумів, що у нас, ну, мабуть, тільки 10% доріг дійсно от зроблено, які в належному стані, а 90% потрібно відремонтувати. Для цього потрібно шалені кошти. Сьогодні я не буду цифрами полювати, бо сам до кінця точно не знаю, скільки потрібно це коштів, але потрібно робити. Наше завдання, наскільки я розумію, як новостворений департамент, нам потрібно буде, ми вже сьогодні об'явили тендер, що до відбору підрядник, який буде утримувати дороги. Що таке утримання дорог? Це шалена робота. Якщо брати путилу, то можливо в путилі там треба кювети почистити, чи просто відгрейдувати дорогу, чи знак впав, або в Сокирянах і в Новодністровське. Ви розумієте, відстані, які вели. А в нас тільки створюється департамент. Сьогодні ми стикнулися з шаленою проблемою, це немає фахівців. Відверто скажу, нема з ким працювати, тому що сьогодні люди, зарплата ця невелика, і люди не спішать сьогодні на роботу. І саме велика проблема також в тому, що сьогодні є великий відтік наших мешканців, які виїжджають за кордон. А ми не можемо взяти не фахівця, якщо так, сьогодні да, економістів, юристів предостатньо, то сьогодні дорожників, сьогодні бракує дорожників, сьогодні бракує простих будівельників, сьогодні плиточника, штукатура, муля. Їх немає, тому що вони всі поїхали за кордон. І сьогодні не так просто виживати. Я, якщо дозволите, я хочу нагадати, так, що в цьому році перший раз, коли в нас, по-моєму, на 4 тендерах, 4 тендери не відбулося. Ніхто не заявився. Або, можливо, десь заявився один тільки представник, який бажав участвувати в тендері. Це говорить про що? Це для нас серйозний сигнал про те, що люди не хочуть, підрядники не хочуть або не мають з ким працювати, і вони навіть не участвують в тендерах. Я думаю, що це тільки цей рік, ми подивимося, що нам покаже наступний рік. І ми сьогодні маємо зробити настільки привабливо нашу економіку, щоб люди поверталися, працювали. І це життя наше, це питання наше, це біль наша. Тільки сьогодні мешкаємо на Буковині. І сьогодні я про це переживаю, тому що нам потрібно буде з нового року працювати по цим дорогам. Це дуже серйозний напрямок. Ну, надіємося, що з допомогою Божою будемо рухатись вперед і потихеньку будемо ремонтувати дороги. Так як я вже говорив про те, що 4 роки вже, як я працюю в управлінні капітального будівництва, потихеньку, рік за роком, довгобуди ми зменшилось, об'єкти ми завершуємо. Мені подобається таке, вибачте слово, політика, що мінімум розпочинати нові будівництва. Давайте ми завершимо ті старі будівництва. Треба пам'ятати, що сьогодні є освітянська реформа. Треба розуміти, чи та школа, яку ми вже розпочали давно будувати, а чи вона потрібна там, чи вона буде заповнена учнями. Так само і по медичній реформі. Потрібно розуміти, чи там потрібний той хотинній пологовий будинок, чи не потрібний пологовий будинок і так далі. Тобто пріоритети ми повинні визначатися в контексті вже сьогоднішніх освітянських реформ, дорожньої реформи,
медичні реформи, нам потрібно і завершити ці об'єкти, які ми розпочали. Я дякую Богу, нам вдалося багато роботи зробити. І якщо я менше мало говорю про те, що ми зробили, то повірте, мені є що сказати, що ми зробили. Ми зробили дуже багато об'єктів. Починаю від Новодністровська, завершуючи по тилу, і по всій області багато об'єктів зроблено на сьогоднішній день. І я пишаюсь тим. Я розумію, що це не є там мої заслуги. Перш за все, я дякую Богу, що Бог допоміг нам це зробити. Я дякую всім підрядникам, хто працював. Я дякую владі, яка десь підставляла плече і допомагала вам це робити, бо це потрібно було робити. Це те завдання, яке перед нами було поставлено, і ми багато робіт зроблено. Направду, пане Олено, це приємно чути. А зараз я б хотіла трошечки звернути в іншу площину і дещо вас інше запитати. Ось, наприклад, вашого однопартійця, так, Юрія Борегу. Не так давно, як Міністерство інфраструктури України чомусь не затвердило на посаді директора Чернівецького тролейбусного управління. І раніше секретар Чернівецької міської ради, так, Василь Пруден, заявляв, що цьому посприяв, в принципі, Максим Бурбак особисто. Хочу запитати вас, вашої думки щодо цього, ну і, зокрема, як і як голову, так, Чернівецького міського осередку Батьківщини. Що ви думаєте із цього приводу? Дякую за запитання. Дійсно, ми були налаштовані на те, що Юрій Іванович Бурега очолить тролейбусне управління. Чому я на це надіявся і відверто, я хотів, щоб він це, щоб він очолив даний напрямок. Він фахівець, він знає. Перед цим він багато працював в різних з громадськими діячами, на різних форумах, вивчав. Є. І він знає, він людина, яка попрацювала в місцевому самоврядуванні довший час. Тобто людина фахова. І ми всі мали надію, що так він дійсно очолець, і так і станеться, і буде працювати. Ну, на превеликий жаль, не сталося. Я читав і в Фейсбуці, і в різних соцсетях про те, що там десь кажуть, що хтось попливав на ці речі. Я не беруся суди, хто попливав, хто не попливав. Тому що хочу тільки сказати одне, що мені шкода, що такий, як Юрій Іванович Борега, сьогодні не очолив даний напрямок, бо він, я думаю, би справився і показав би гідний результат щодо того, щоб справити ситуацію в тролейбусному управлінні. Бо там ситуація не з простих. Історія з закупівлею тролейбусів, історія з тим, що нам везли тролейбуси з Бухареста, там чуть ли не безплатно, десь там вони мали бути. Ми можемо говорити багато. Я привик говорити по справі. По ділам. Якщо я зробив, я готовий говорити. А говорити, що лише би говорити, ну це неправильно. Нам шкода і не знаю, чому так сталося. Думаю, що... Ну, тобто ви відкидаєте, що там повпливав Народний фронт, тобто що там от був цей момент? Я не впливаю на роботу Народного фронту, тим паче на роботу народного депутата. І ще раз кажу, є міністерство, якому він прийшов конкурс, чому не? Не знаю. Нам єдине хочу сказати, що нам шкода, що Юрій Іванович не погодили його. І на сьогоднішній день я от дивлюсь на нього, мені його шкода, тому що він налаштувався працювати в тролейбусному управлінні. Але нічого, я думаю, що можливо ще повернемось до цього питання. Небагато часу. Можливо, ми повернемось, тому що така людина фахова, як він повинен бути задіяний щодо розвитку або нашого міста Чинівці. Він фахова людина, і тому... Ну, безперечно, ми за цим будемо стежити. Дякую. Ось, ще таке, тому що подібна ситуація була, в принципі, із Олександром Фещуком, і я змушена, в принципі, це теж вас запитати, тому що ви працюєте так в Чернівецькій ОДА. От, якщо брати... Чернівці, ну, Чернівецька область, так, якщо вона раніше була квотою, ну, я скажу відверто, так, Яценюка і очільництво області, і ось такі основні кадрові посади займали фронтовики, то, в принципі, ось ця конструкція коаліційних домовленостей дала серйозну тріщину, тому що це якраз і підтвердження цьому є усунення з посади, ну, відставку Олександра Фещука. Ось, я хочу вас запитати, ну, в принципі, не прям доточно до цієї теми, як ви ставитеся до цього, що ви думаєте з приводу відставки Олександра Фещука, так, через те, що це сталося, в принципі, через внутрішньопартійний скандал, і як вам працюється із Михайлом Павлюком? Чи бачите, можливо, вже відчуваєте зміни, рівень, якість роботи? Скажу відверто, я як віруюча людина, я не
привик, не люблю, не вмію і не навчений коментувати свого керівника. Це людина, з якою ми працювали. Ну, я працював з ним, і завдання переді мною ставив мій керівник, я їх виконував. Тому сьогодні коментувати щодо відставки його немає права і не буду за це братися. Це перше. Друге, щодо роботи з Михайлом Вікторовичем, відверто скажу, я мав з ним тільки одну зустріч, більше години ми з ним розмовляли. Я прийшов, доповів всю ситуацію, що у нас робить сьогодні управління, про реорганізацію, про всі ці об'єкти, всі ці проблеми, які в нас є. Він мене вислухав. І, ну, ми погодилися з ним тільки на одному, що для того, щоб він зрозумів все до кінця, нам треба ще пару годин, бо тільки мені потрібно йому говорити, тому що у нас багато є об'єктів і багато є проблем, але в робочому процесі ми їх вирішуємо. Не знаю, будемо бачити. Будемо бачити, так? В мене залишається, мені показують, що менше 2 хвилин, тому якщо можна, ще 2 питання маю, але дуже коротко. Ось нещодавно, не так давно, на одній з прес-конференцій Олексій Павлович, так, ну, тобто він не звик до того, що він вже не міський голова, але в принципі він процитував, він сказав, що ви персонально несете відповідальність за кошти, які начебто винні міському бюджету та депутати Чернівецької міської ради. І ви, і він вимагатиме від вас публічно звітів. Що він мав на увазі? Дійсно була створена комісія, мене визначили головою даної комісії, тому він, мабуть, тільки в цьому контексті озвучив щодо відповідальності. Але хотів би зазначити, що думаю, що перш за все ми відповідальні перед Господом Богом. Це перш за все. Друге, ми відповідальні перед законом. І все, що в законному руслі від мене вимагається, я все буду робити. Не цікаві, хто би він не був, всі мають платити за оренду землі в місті. Невеликий фахівець щодо, хто платить, не платить, але наслуханий, що є багато в нас таких дільців, як їх назвати, я навіть не знаю, які не сплачують. Такого бути не може. Нам повинні всі сплачувати і наповнити міський бюджет для того, щоб могли робитися дороги, які сьогодні, слава Богу, почалися робитися. Може, вони всім подобаються, може, вони все не так складається, але вони робляться. Вони робляться. І я надіюсь, що будемо рухатись далі, все буде добре. Олексій Павлович відповідає за свою міру або за настільки, скільки він повноважний відповідати, а настільки я маю відповідати, не йому визначати, це перш за все, не йому визначати, якщо я як голова комісії буду поставлений перед мною завдання і буду виконувати. Що ж, пане Олександре, я дякую вам за цікаву розмову. Наш час добігає кінця, мені вже показують, що його в принципі немає. Мені доведеться тільки сказати, нагадати слухачам, глядачам, Олександр Пуршага був гостем програми «Відверто» зі Світланою Полік, депутат Чернівецької міської ради, а також виконувач обов'язків директора створеного департаменту капітального будівництва та дорожнього господарства. Я дякую, що були з нами. Побачимось згодом у прямих ефірах. Не перемикайте. «Відверто» зі Світланою Поляк.